Тема уроку – охорона природи, Червона книга України. Мета уроку – ознайомити учнів з рослинами і тваринами, які потребують охорони Червоною книгою України, розкрити зв'язок між ставленням людини до природи, різноманітністю та кількістю тварин і рослин, формувати національну самосвідомість на основі розкриття взаємозв'язку явищ природи, показати значення діяльності кожної людини для збереження рослинного і тваринного світів, виховувати відповідальне, чуйне ставлення до природи. Людина – частина живої природи, яка мешкає серед природи і бере від неї все необхідне для життя, а саме повітря, воду, продукти харчування, корисні копалини. Сьогодні Україна – одна з екологічно забруднених країн. Рослини і тварини дуже болісно реагують на забруднення середовища. Кількість їх зменшується, а деякі і зовсім гинуть, зникаючи з обличчя землі. Для збереження рідкісних видів рослин і тварин, що потребують охорони, створено спеціальну книгу. Червона книга – це наукова праця, що містить списки рослин і тварин, яким загрожує небезпека зникнення. Ви, мабуть, чули, що не всім рослинам і тваринам із Червоної книги загрожує однакова небезпека. Це анотований та ілюстрований перелік рідкісних видів та підвидів, що знаходяться під загрозою зникнення на території України і підлягають охороні. Основний документ, в якому узагальнено матеріали про сучасний стан рідкісних і таких, що знаходяться під загрозою зникнення, видів тварин і рослин, на підставі якого розробляються наукові і практичні заходи, спрямовані на їх охорону, відтворення і раціональне використання. Організація збереження видів тварин і рослин, занесених до Червоної книги України, поліпшення середовища їх перебування чи зростання, створення належних умов для розмноження у природних умовах покладається в межах їх компетенції на Кабінет міністрів України, Ради народних депутатів, місцеві державні адміністрації, виконавчі органи місцевого самоврядування, Міністерство охорони навколишнього природного середовища України, на які законодавством України та Автономної Республіки Крим покладено здійснення функцій у цій сфері. Червона книга України складається з 2 томів. Перший том Червона книга України «Тваринний світ» складається з 11 розділів, що містять статті про 382 види тварин. Другий том Червона книга України «Рослинний світ» вийшов у світ в 1996 році. Він складається з 5 розділів, що містять статті про 541 вид рослин і грибів. Відповідно, до Червоної книги України занесено 226 видів комах, 69 видів риб, 68 видів звірів, 11 плазунів. До Червоної книги України заносяться види тварин і рослин, які постійно або тимчасово перебувають чи зростають у природних умовах на території України і знаходяться під загрозою зникнення. Занесені до Червоної книги України види тварин і рослин підлягають особливій охороні на всій території України. Рівень загрози для кожного виду рослин і тварин не однаковий, тому вчені позначають його по-різному. Зникаючі – червоним кольором, вразливі – жовтим, рідкісні – білим, неоцінені – сірим, відновлені – зеленим. Зниклі – такі, про існування яких у дикій природі після неодноразових пошуків відсутня будь-яка інформація. Зникаючі – такі, що перебувають під загрозою зникнення, збереження їх є малоймовірним, якщо триватиме згубна дія чинників, котрі впливають на їх стан. Вразливі – такі,
які в найближчому майбутньому можуть бути віднесені до категорії зникаючих. Рідкісні, такі популяції яких невеликі, у даний час належать до зникаючих чи вразливих, хоча їм і не загрожує така небезпека. Невизначені, види, про які відсутня інформація, до якої із зазначених категорій вони належать. Недостатньо відомі, види, про які відсутня повна достовірна інформація. Відновлені, види, популяції яких завдяки вжитим заходам щодо їх охорони не викликають стурбованості, однак потребують постійного контролю. У книзі присутні різні сторінки. На чорних сторінках записано назви рослин і тварин, які зникли з лиця землі. На червоних сторінках помістили тих, хто може зникнути в найближчі роки і кого без спеціальних заходів охорони і відновлення не врятувати. Жовті сторінки відведено для тих рослин і тварин, чисельність яких завжди була невелика. На оранжевих сторінках перераховано ті види, чисельність яких неухильно скорочується, яким загрожує знищення. На сірих сторінках записані рослини й тварини недостатньо відомі, які потребують подальших досліджень. На зелених записані види, кількість яких збільшилася завдяки турботі людей. Домашнє завдання. Опрацювати параграф 47, скласти міркування на тему «Чому слід охороняти рослини і тварини, яких не занесено до Червоної книги України?». Творче завдання. Намалювати малюнок, які корисні справи робите ви для охорони природи. Дякую за увагу!